Сьогодні наша лікарня отримала вкрай важливе для нашої лікарні обладнання із Італії. Ми дуже вдячні госпітальній групі Сан-Донато, а також комунікатору цієї групи Rotary Club Odessa International. Ми сьогодні отримали 3 сучасних дефібрилятори, отримали аспіратор, отримали апарат штучної вентиляції легень і 3 електрокардіографи. Це обладнання значно покращить якість надання медичної допомоги нашим пацієнтам, за що ми дуже вдячні нашим партнерам, колегам і друзям із Італії. We are happy here to donate officially to the Odessa City Clinical Hospital number 1, the Jewish Hospital, this number of electromedical equipment, which was donated by the Gruppo Ospedaliero San Donato of Milan.